позиція Народного фронту, вона є чітка і зрозуміла. Ми нарешті побачили реакцію від фракції президентської БПП на ініціативу прем'єра висунути кандидата на прем'єра. Ми очікуємо також, що найближчим часом буде також сформований потенціальний Кабмін, програма дій і можливість формування коаліції виключно конституційний спосіб. Через зволікання, скажімо так, фракції БПП, як таких сил, які повинні це все зробити, ми очікуємо на їх. І в понеділок, під час засідання нашої фракції, ми будемо вже приймати рішення, обговорювати це все і визначатися. І тоді вже будемо розуміти, як працювати далі. Тому що ми своєю роботою в парламенті показуємо, що ми послідовні, дисципліновані і даємо найбільше голосів за всі законопроекти, які були потрібні Україні. Конкретика залежить виключно від дій фракції БПП, яка повинна виконати певні умови. І коли вони виконують, ми будемо мати можливість все це оцінити, прийняти рішення на фракції і після цього оприлюднити наше рішення. Тому ми чекаємо, що до понеділка вони встигнуть зробити, щоб ми, маючи, плануємо, скажімо так, провести засідання фракції Народного фронту в понеділок, після отримання необхідної інформації, визначимось і будемо працювати далі.